Добрий вечір. Пані Ірина, з днем народження у вас. Дякую. Але я буду задавати запитання, не дивлячись на ваше народження. Перше запитання, це репліка. Я вважаю, що поки з української сторони чомусь переговорним групам щодо заручників є Медведчук, жодних зрушень цього процесу не буде. Оскільки політика за визначенням – це є отримання і утримання влади. І поки він є людиною, до якого звертаються мами, брати, сестри, діти тих заручників, які, як країна-терорист, якомога дорожче хоче продати Росія, міняючи їх на різні послаблення санкцій, або менше, можливо, якісь там політичні, імплементації політичної складової мінського процесу, я думаю, що Медведчук буде використовувати цю трибуну для впливу, щоб стояти на процес. Тому інформація на ОРДЛО йде, тому інформація на Росії, тому Медведчук грає, ну, скажімо так, не ту роль, яку треба йому відводити. Але це репліка. Перше і головне, що хотів би зазначити перед запитанням. От Росія зрозуміла, що вона, компрометуючи мінські домовленості, одразу пропонує альтернативу мінським домовленостям. Це ескалація конфлікту. Вона показує, якщо не Мінськ в нашій інтерпретації, в путінській, в кримській імплементації, то тоді буде війна. Я зрозуміло, що в такій ситуації, ну, скажімо так, у нас дуже мало важелі впливу, оскільки, ну, війна все ж таки триває на нашій території. Чи є у української сторони пропозиція альтернативи тим домовленостям, які, ну, скажімо, як запасний варіант, все ж таки треба обрати альтернативи, тим процесам, які на сьогоднішній день відбуваються. Оскільки я, ну, знаєте, як людина з Миколаєва, я розумію, да, що якщо в тебе в руках маленький пірочинний і маленький ніж, в підворотні на тебе виходить озброєний бандит, то викидати цей ніж є, ну, скажімо, безглуздям. Тому треба його точити і вдарити тоді, коли треба, і туди, куди треба. Так от, чи ми готові використати ці процеси мінської домовленості для того, щоб використати для нашої перемоги над агресором? Дякую.